Близько місяця у Мукачеві працює новоутворений шелтер, який приймає людей на довгострокове проживання. Цей шелтер призначений для надання тимчасового житла людям, які внаслідок повномасштабної війни залишилися без домівки і розрахований на всіх, хто потребує допомоги. Ми раді вітати людей, хто потребує підтримки від нас, то ми готові прийняти людей, багатодітні родини чи жінок з дітьми. Наш заклад надає трьохразове харчування, люди тут готують самі, кімнати всі окремі. Якщо людина потребує психологічної підтримки, то ми обов'язково надамо її. Тому ми відкриті для всіх, наша команда готова прийняти, скільки потрібно, стільки ми приймемо людей. На даний момент організація займається прихистком ВПО та планує продовжувати цю роботу. Наша організація створена у 2003 році. Напрямок у нас – це розвиток ромських громад. Цим ми займалися в Донецькій області. І з 2014 року ми працювали з ромами ВПО. На даний час ми плануємо продовжувати заняття з ромами ВПО, і не тільки з ромами. І займаємося розвитком Мукачівського табору, де плануємо з чеської організації «Ромодром» відкрити дошкільну підготовку, де ромські діти навчаться державної мови і підуть в наші заклади українські, як положено, вже знаннями української мови. У прихистку облаштовані 2 поверхи, а на 3-му продовжуються ремонтні роботи. Кожна родина мешкає в окремій кімнаті за усіма зручностями, а також є душ і вбиральня з окремими кабінетами. Проживання у шелтері є повністю безкоштовним. Ми приїхали з Дніпропетровської області, Мукачево, жили в прихистку. Ну, там нам дуже не сподобалось, і от сюди приїхали, в цю гостиницю. Тут дуже добре нас прийняли. Ми вже почти 2 тижні живемо, у нас все добре. І дітям дуже подобається, навіть вже не хочуть нікуди їхати, тут залишатися. Ну, тобі ж у нас все добре тут. І годують, і і спати їде, ну, тобі ж і майданчик дітський, ну, все добре. За словами гостей, особливо приємно було бачити, що прихисток розрахований на всіх потерпілих від війни, а не лише на ромів. Відкриття даного шелтеру є дуже знаковим, як для України. Воно показує, що Україна єдина, що українці, незалежно від нації, включилися в боротьбу. Хто як міг, воїни воюють, охороняють, інші люди економічно стоять на економічному фронті. Є люди, які допомагають всіми силами, якими тільки можуть. Такі прихистки є надією на краще майбутнє для багатьох родин та допомагають їм відновитися після важких випробувань.